з лисичкового поля попали ми на Голубінкову площу. Сироїжки. Гарні, бо є червиві, а це такі гарненькі. Зараз ми їх туди, сюди. Ну, вони так густо не ростуть, як цей. О, чистенькі, гарні. Це вже, мабуть, старенька. А ці дуже гарні. Тільки-тільки вилазять. Давай ми тут складемо. Зараз тут їх будемо різати. Так, гриби всі вириваються з корінням. От, ямочку можна закрити. Подивіться, як знімає, як збирають печериці, і тоді питань у вас не виникне. З того корінця, що ви лишите, вже нічого ніде не виросте. Отак. Отак буде правильно зібраний гриб. Так, тут ще є. І тут їх на базу. Це така смакота. Я ж сів в центрі цієї вселенної. Гарненько. В центрі Голубінкового раю. Молоденькі. Надіюсь, що молоденькі і ціленькі. Ось. Раз. Так. Складемо їх тут. От. Опа, от нам грибочок гарно виріс такий. Он маленька, і маленьку не беру. Хай росте. Завершив я збір цієї площі. У мене вийшло 2 кубки грибів. Кубки разом. Оце заберемо ці голубіночки з собою гарні. Є молоденькі такі геть. От. Але дуже багато червивих. Навіть на вид невеликі, а червиві. От склав ще одну кубку. Оце я так роблю з усіма грибами. Ви ж йдете в ліс не тільки набрати матеріальних цінностей в грибів, а й відпочити. А приємно бачити корінці чиїсь. Гриби ви свої все одно знайдете, а таке розкидане, все порубане. Мені, наприклад, неприємно брати, бачити. Ні папірці, ні оті огризки. Тому я корінці завжди ховаю, ну, під пень. Бажано під старий пень, завжди там можна, є якась ямка під ним, трошки розриєш, пньові нічого не буде. І все, сховав, ти своє взяв, а люди прийшли, вони свої гриби знайдуть, а буде їм чисто, не буде мозолити очі, оце всяке сміття по лісі. Ну і звичайно, не треба копати нічого по лісі. Не потрібен гриб, не бери, візьми тільки те, що тобі потрібно. Я там вирив ямку, от. Що помістилось, то помістилось. Тепер накрив їх. Все. Хай собі там гниють і дають харчі
іншим наступним грибам. А людина пройде і не буде мозолити очі то коріння. А це зараз мішок. Дуже крихкі гриби. Краще голубінки збирати в відерце, кошик, ну але маємо то, що маємо. Я акуратно.